У наші дні, коли у всіх на думці економія, покупки у магазинах секонд-хенд стають все більш і більш популярними. Одяг, взуття, книги і предмети домашнього вжитку можуть стати відмінними знахідками серед інших скарбів, схованих у надрах секонд-хендів. 17 серпня у світі прийнято святкувати День секонд-хенду. Для когось це спосіб зекономити кошти, для когось – можливість знайти ексклюзивні неповторні речі. Тож сьогодні ми дізналися, чи одягаються в секонд-хендах мукачівці. Для деяких людей покупка в магазині секонд-хенд – це пригода в пошуках надзвичайних, особливих чи навіть антикварних речей. Магазини, де люди мають можливість придбати брендові речі за нижчою ціною, набувають все більшої популярності. Я не знаю, я очень мало покупаюсь, но иногда надо, получается. А бывает, что завидую тем подружкам, которые покупают, которые могут выбрать, но и знают как. Это надо на то иметь хосен. Можно найти гарні вещи, такие, ну, за дешево, что там, что на базаре, может, например, 200 гривнів, а я возьму за 200 там целый пакунок, одобрюю. Де мені зручно, ну, от як іду, так де мені зручно зайду. Ну, як вам сказати, ну, такі є хороші речі, що ліпші, як нові. А по чому нові? Я раджу людям, теж гарні речі купляють, я сама секонд-хенд, ну. Якість хороша і дешево. Однак є й такі мукачівці, які надають перевагу виключно новим речам. Секонд-хенд, чи одобрює тебе покупки в секонд-хендах? Не дуже. Чому? Я знаю, воно вже ношеною просто. Тобто ви не купляєте? Ні. Чи одобрюєте ви покупки в секонд-хендах? Ні. Просто не пробував ніколи ще. Тобто негативного досвіду теж не мали? Ні. Ні. Чому? Не подобається. Крім того, купуючи речі, що вже були у вжитку, ви допомагаєте пригальмувати нескінченний цикл утилізації старих і виробництва нових речей, що наносить серйозної шкоди навколишньому середовищі. Тож, звичайно, де одягатися – особистий вибір кожного. Але в такому виборі краще дослухайтеся лише до себе, а не до думки інших.